Наша знімальна група знаходиться у Херсоні. Не дивлячись на досить часті звуки далеких вибухів, ми не хочемо швидко покинути місто. Тут тепло, тут Україна. Сьогодні ми знову розкажемо про захисників, поліцейські з Кривоградщини. На варті спокою херсонців. Далі більше. З листопада 2022 року зведений загін ГУНП в Кіровоградській області несе службу на деокупованій Херсонщині. В його склад увійшли працівники головного управління національної поліції та територіальних підрозділів. Володимир – полковник поліції з Кіровоградщини. Розказує, як служить за сотні кілометрів від дому. Служба організована тут в цілодобовому режимі, доба через добу. Якщо чесно, отримуємо колосальну допомогу від своїх колег з Кіровоградщини, керівництва військової адміністрації, волонтерів. Не дивлячись на складні умови несення служби, робимо усе можливе для належного забезпечення правопорядку. По завданням, то це виявлення контрдиверсійних груп, розкриття злочинів, забезпечення правопорядку, ну і, звісно, надання допомоги місцевим жителям. Володимир розказує, щоб ефективно охороняти цивільних та не допустити прориву ДРГ, працівники зведених загонів поліції працюють спільно з іншими силовиками. Ми співпрацюємо з Збройними силами України, Службою безпеки України та Державною службою з надзвичайних ситуацій. Усі поліцейські налаштовані на належному виконанні своїх службових обов'язків, адже роблячи свою роботу, ми наближаємо перемогу. Після бесіди у відділку виїжджаємо на рейд містом. Володимир уважно стежить за дорогою. Нам розказує про службу в неспокійному регіоні. Непредсказуємо, знаєте. Тут хлопці вже орієнтуються, знаєте, коли хлопки йдуть, вони кажуть, о, це вихід, ага. О, це прихід. Отак. Якщо чесно, то задоволені роботою хлопців, загалом поліції нашої, сприймають нашу роботу, як, знаєте, нормально, скажімо. Нема ніяких ні запитань, ні нарікань. Ні. Намагаємося будувати службу таким чином, щоб максимально надавати громадянам ту допомогу, яку ми в змозі надати тут. Місто-герой суттєво постраждало від військових дій Росії. Били по ньому зброєю дальнього враження. Нагадаємо, місто Херсон був звільнений після 8 місяців окупації. 11 листопада в місто увійшли Збройні сили України. Місцеві голіруч виходили з українською символікою, показуючи окупанту, що це українська земля. Олексій Меркулов, Мирослава Липа. Ексклюзивно для телевізійних новин CBN.